Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Судимість та великі штрафи. Тепер водіння на підпитку буде кваліфіковано як кримінальний злочин, а не як адміністративне порушення. Гроші повернуть. З 1 липня Міністерство освіти спільно з Приватбанком розпочинають повертати кошти за пробне ЗНО, які учасники раніше сплатили за тестування. У Дніпрі планують оновити адресні таблички на багатоповерхівках. Поїсти, поспати та відновити документи. У Дніпрі відкриють центр соціальної допомоги, де зможуть тимчасово проживати без хатчинки. Триметрова балетна пачка. У Нідерландах за допомогою мистецтва візуалізували соціальне дистанціювання. Про це та інше більш детально. За відсутність маски посилять відповідальність. Таке рішення сьогодні прийняв Кабмін на черговому засіданні. Перебування людей в громадських місцях без захисних масок пропишуть в Кодексі про адміністративні правопорушення. Окремо вводиться і відповідальність для власників будівель, споруд і громадського транспорту під час перебування громадян. Вони зобов'язані пропускати людей в приміщення і транспорт тільки при наявності масок. Встановлюємо відповідальність за це відповідно в Кодексі про адміністративне правопорушення та в Законі України про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення. Штрафи великі, для фізичних осіб штрафи порівняно невеликі, тобто по суті йде навіть трішки зменшення штрафів, ніж зараз передбачено загальне порушення правил карантину. Для юридичних осіб суми великі, від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Медикам – зручність, пацієнтам – комфорт. Лікарня Мечникова отримала 60 багатофункціональних ліжок. Вони електричні із трьома моторами та протипролежневими матрацами у комплекті. Їх можна поставити у будь-яке положення, відрегулювати та зафіксувати висоту під особливості і потреби конкретного хворого. Обласним коштом придбали 100 ліжок, витративши 9 мільйонів гривень. Основну частину спрямували до Мечки. 40 ліжок розподілять між іншими госпітальними базами Дніпропетровщини, де борються з ковід. Особливість ультрасовременних кроватей в тому, що її можна поставити в будь-яке положення, її можна перекатити з палати в операційну, можна створити винуждене і невинуждене положення, яке дозволить хірургу прямо на місці працювати з больним. Нове обличчя кордону. З 1 липня стартував набір до лав Держприкордонслужби. Вакансії різноманітні – від охоронця зеленої ділянки Держкордону до оформлювача транспорту. Кандидатам треба подати електронну анкету, яка обробляється автоматизованою системою. Тих, хто відповідає вимогам, запросять на тестування. Наступні етапи – медична комісія, перевірка рівня фізпідготовки та співбесіда. Після успішного відбору кандидати проходять навчальний курс. Набір триває до 26 липня 2020 року. Тим, хто пройде кастинг, обіцяють зарплатню від 13 тисяч гривень, соціальний захист, кар'єрний ріст, професійну підготовку за міжнародними стандартами. В Україні з 1 липня подорожчає абонплата на газ. Плата за постачання газу зросте в середньому на 24%, повідомляють у Нацкомісії, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Зокрема, у Дніпрі куб блакитного палива зросте з 1 гривні 4 копійок до гривні 25. Якщо ви використали 70 кубів, то в червні ви заплатите 72 гривні, а в липні вже майже 90. Серед можливостей уникнути росту цін – звернутися до постачальника та повністю перекрити газ. Тільки тоді перестануть нараховувати абонплату. Ще один варіант – якщо поточного газового року з жовтня до вересня витрачати менше газу, то абонплата наступного року теж зменшиться. Судимість та великі штрафи. Це з 1 липня гарантує новий закон автомобілістам за кермування на підпитку. Верховна Рада прийняла його ще в листопаді 2018 року. Наразі він набув чинності. Тепер водіння у нетверезому стані буде кваліфіковано як кримінальний злочин, а не як адміністративне порушення. Водій отримає судимість, навіть якщо його затримують вперше. Більше того, інформація про це залишиться в електронній базі даних Нацполіції. –
Також для нетверезих водіїв у рази зростуть і штрафи. Нова стаття Кримінального кодексу при першому порушенні передбачає покарання від 17 до 34 тисяч гривень, при повторному – до 51 тисячі гривень. Крім того, в обох цих випадках водія позбавлять права керувати транспортним засобом до 3 років. Гроші повернуть. З 1 липня Міністерство освіти та науки спільно з Приватбанком розпочинають повертати кошти за пробне ЗНО, які учасники раніше сплатили за тестування. Кошти повертатимуть саме тій особі, яка була зареєстрована для участі у пробному незалежному оцінюванні. Щоб отримати гроші, треба мати будь-яку картку в Приватбанку. Про зарахування коштів сповістить СМС-повідомлення від банку. Програма повернення коштів діятиме до 1 грудня 2020 року. Нагадаємо, цьогоріч у зв'язку з погіршенням епідеміологічної ситуації пробне ЗНО випускники проходили вдома. Кабмін ухвалив порядок повернення їм коштів. На це витратять майже 52,5 мільйона гривень з фонду боротьби з COVID-19. Стипендії за сумлінне навчання. У Кам'янському вручили стипендії найкращим учням, в яких оцінки вище 10 балів. Грошове заохочення отримали діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Кожен із 17 стипендіатів одержав по 4 тисячі гривень. 10 з них номінували на обласну премію. Урочисту церемонію нагородження бачила наша Кристина Малікова. Стела Шмига уже випускниця, перейшла до 11 класу. Розповідає, до навчання підходить сумлінно, тож на уроках отримує високі бали. Успіхи відзначають і стипендію міського голови. Цьогоріч дівчина отримує винагороду вже в 6-те. Подобається, коли в мене високі оцінки, коли на мене дивляться з радістю, що в мене так виходить. Тому я стараюся кожен раз все більше і більше. А ось 5-класниця Марія отримує стипендію вперше. Марія є членом шкільного парламенту старостового класу, навчається в музичній школі по класу флейта. Дівчина зізнається, хвилювання не було меж. Одночасно радіє, що опинилася серед найкращих учнів Кам'янського. Мені дуже подобається, тому що це є дуже гарно, що я так заробила це своїми досягненнями. Намагаюсь вчитись краще, і в мене деякий час є не тільки на вчобу, а є ще на музику, так як я ще займаюся музикою. Підтримати онуку прийшла бабуся. Каже, не натішиться Марійкою. Вона розумничка і вчиться на відмінно. Ми старались їй во всьому допомагати, особливо, коли школа стала в онлайні. Ми рисували вместе з нею, плакали. Не вийшло щось, ну, в кінці концов, результат вийшов хороший. У Кам'янському вручили стипендії найкращим учням, в яких оцінки вище 10 балів. По 4 тисячі гривень отримали діти-сироти та діти, позбавлені батьківського опікування. Премія присуджується вже понад 20 років. Це діти, які отримають 60% оцінок, 10 і вище балів. Нам дають ці успіхи, ці табелі школи, технікуми, училища, одна до нас з профтехучилища, в принципі, це інші зі шкіл. І в минулому році, до речі, у нас було 20 дітей. Цьогоріч стипендію отримали 17 юних кам'янчан від 10 до 17 років. Стипендіатів привітав і міський голова Андрій Білоусов. Я розумію, наскільки це тяжкий труд добиватися таких високих результатів в учебі. Я бажаю вам успіху, досягнення ваших поставлених цілей. Бажаю вам хорошо отдохнуть в період літніх канікул, зарядитися силою енергії вже для следующего учебного года. І, звісно ж, не знижати свої показатели в учебі. 10 школярів, які мають найкращі результати в навчанні, відзначать і на обласному рівні. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». У Кам'янському з 3-го поверху будинку випав 3-річний хлопчик. Як зазначають правоохоронці, малюк уперся на москітну сітку. Та не витримала його ваги, і дитина полетіла вниз. Хлопчика з травмами різного ступеня тяжкості доправили до обласної дитячої лікарні. Лікарі дивуються, хлоп'я народилося в сорочці, жодних переламів. Однак є струс мозку, садна на обличчі та контузія легень. Якими темпами одужуватиме малюк, лікарі поки що не прогнозують. В настоящее время ребенку проведено оперативное лечение ушивания раны слизистой рта и проводится терапия пока консервативная. Состояние ребенка тяжелое. Я думаю, что у нас такие пациенты уже были. Есть уверенность у нас, что возможно обойдется без оперативного лечения.
Застрахувати житло, зберегти сімейний бюджет. У випадку повного або часткового знищення житла – це вихід, переконані фахівці з нерухомості. Тому наполягають на прийнятті законопроєкту про функціонування ринку нерухомості. Він передбачає обов'язкове страхування при купівлі нової квартири. Йдеться як про приватне, так і комерційне житло. Ціна послуги коливатиметься в залежності від вартості об'єкта страхування. Цена страхования, да, зависит от стоимости объекта страхования, который клиент, страховая компания прописывает в договоре, и от рисков, которые мы берем на страхование. Нужен один единый закон о функционировании рынка недвижимости, который бы предусматривал в том числе и как будет происходить вопросы страхования. Я бы таким образом составил законопроект, чтобы страхование было обязательным условием в случае, если мы, допустим, вводим в эксплуатацию новый дом. Поїсти, поспати та відновити документи. У Дніпрі відкриють центр соціальної допомоги, де зможуть тимчасово проживати без хатчинки. Їм допоможуть оформити паспорт, проведуть медогляд та забезпечать одягу. Більше знає наша Лідія Дмитрашко. 60 ліжок, нові душові та безкоштовне харчування. У Дніпрі незабаром запрацює міський центр соціальної допомоги для безхатченків. Зараз останні приготування до відкриття. Центр соцдопомоги облаштовують ось у цій будівлі на вулиці Лоцманській, 22А. Одночасно соціалізуватися зможуть 60 безхатьків. Тут їх забезпечать не тільки дахом над головою, а й одягом, місцем для ночівлі та обідом. Основні услуги, які предоставляють відділення, це постановка на учет бездомних, це реєстрація людей бездомних з послідуючим устройством в дом-інтернат і в реабілітаційний центр. І основне – це содействие в восстановлении документів. Безпритульних збиратимуть по місту раз на тиждень, але тільки за їхньою згодою. У центрі люди зможуть знаходитися до півроку. Цим часом їм оформлять тимчасову прописку. Наглядатимуть за безхатьками соціальні працівники та медсестри. Дуже важливо, щоб все люди, вне зависимости от социального статуса, от материального положения, могли почувствовать защиту, заботу, могли почувствовать справедливость, в конце концов. Поэтому, конечно, я думаю, наверное, подобного рода центры в Украине не являются правилом, скорее исключением. Центр розпочне свою роботу 6 липня. Фінансують його місцевим коштом. Безхатькам також допомагатимуть знайти роботу. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Сміттєві вандали. У Дніпрі мешканці нівечать нові сміттєбаки. Контейнерів, вщен зруйнованих чи згорілих, чимало, кажуть на підприємстві з вивезення сміття. З початку року зламали та спалили понад 300 баків, а за останні 3 роки – майже 3000. Єдине, що вціліло – колеса. Окрім пластикових, у Дніпрі тепер встановлюють і металеві контейнери. Вони антивандальні, але коштують на 1,5-2 тисячі дорожче. Ми призиваємо всіх наших громадян звертати увагу, относиться к нашим бакам бережно. Это наше с вами имущество, которое оплачивается из наших с вами платежей за мусор. Это все ложится на тариф. Да, это, так сказать, ваша собственность. Это без этого будет в городе коллапс. Поэтому прошу соблюдать правила, простейшие правила. То есть не бросайте куртки практически через каждый столб. Висит урна специально для этого предназначена, куда можно сбросить там недопаленный окурок. У Дніпрі планують оновити адресні таблички на багатоповерхівках. Зараз у міськраді розроблюють єдиний макет. Окрім естетичного вигляду, обіцяють зручність навігації. Адже нерідко на фасаді будинків зустрічаються адресники з різними назвами вулиць, а подекуди вони взагалі відсутні. Коли нові адресні таблички з'являться в місті, знають журналісти «Відкритого».
Нові адресні таблички мають з'явитися у Дніпрі вже цієї осені. Спочатку на багатоквартирних будинках, потім на приватних. Сьогодні показчики на фасадах різняться від форми до розміру шрифту. На одному домі можуть зустрічатися і різні назви – стара та нова, зазначають у міськраді. Тому зараз працюють над єдиним макетом адресників. На один многоквартирний дом повинно знаходитися десь трьох типів табличок. Це якщо дом стоїть на Красній вулиці, це найбільша табличка, яка повинна бути видна з розстояння там, за 50 метрів. Потім внутрі домові таблички во дворах, на арках, щоб чоловік розумів, коли він входить, розумів, в який дом він входить, який дом там впереді, якщо дом є во дворі. І возле під'їздів таблички. Тобто вот такий комплект, він буде готуватися для кожного дому. Після тестування різних варіацій адресників кожен будинок зможе отримати рекомендації з облаштування табличками. Щоправда, ОСББ та ЖБК будуть оновлювати показчики власним коштом. Ви можете розраховувати, що всі рекомендації будуть абсолютно там надані, і візуалізація вашої таблички безкоштовно від міської ради ви отримуєте, щоб не у вас не було питань, як її робити, як вона буде виглядати. Ви отримуєте зразок, щоб вже було ясно і стандартизовано це питання. Ідея з новими адресниками містянам до вподоби. Кажуть, головне, щоб добре було видно напис на табличці. Тут гуляєш по якомусь району, наприклад, віддаленому, і ти не можеш навіть зрозуміти номер здання. Тобто сам факт того, що хоч якісь адресники будуть на зданнях, це вже здорово. Ну, я би посоветувала, так як я не дуже добре бачу, щоб було крупно написано. От це єдине. Цифри повинні в місті з вулиці бути, це от а так, нормально, з англійським цим транскрипцією. Вивіски однакового формату? Так. Да. Положительно, красиво буде, пусть буде. Легше буде і людям знаходити дома, менше користуватися телефоном. Можна ще додати, як говориться, герб міста. У міськраді радять балансоутримувачам будинків нововведення не ігнорувати. За неналежний стан адресників передбачений штраф – від 340 до 1 700 гривень. Методи будуть применятися в самих крайніх і в самих запущених случаях. Вот. И мы очень надеемся, что жители города сами хотят видеть свои дома, улицы красивыми и, естественно, пойдут навстречу пожеланиям города, пожеланиям наших разработчиков. Вікторія Вахрушина, Альона Грибельник, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». 5 континентів та понад 60 країн світу. Українські мандрівники вирушили в навколосвітню подорож. Розпочали свій шлях місяць тому з Мукачева. Наразі дісталися Дніпра. Незабаром планують перетнути кордон. До якої країни вирушать, покаже карантин. Мандруючи світом, збирають кошти на відкриття реабілітаційного центру для дітей з інвалідністю. Організатори проєкту – два Андрія – тато та син, який хворіє на гемофілію. Реп-центр планують відкрити спочатку на Західній Україні, а потім і в інших регіонах. Це потрібно відкривати в кожній області, тому що дітки з такими захворюваннями в кожній області є. І їхати їм через всю Україну з батьками – це зараз і накладно, і не дуже зручно. Через те ми маємо намір в кінці нашої подорожі відкрити не тільки наш, вже, щоб він запрацював в реабілітаційний, це самий центр в Закарпатті, але й по всій Україні відкрити якісь кабінети такі, філіали. Наш проєкт був задуманий дуже давно, ми готувались майже 2 роки. Розробили концепцію, маршрут, саму ідею нашого проєкту. І зараз максимально близькі до реалізації. Многі меценати і так далі обратили на нас внимание, многі інвестори вже готові вкладатися в цей проєкт. Ейфорія польоту і акробатика в повітрі. Все це про стрибки на батуті. У Дніпрі поновили тренування «Стрибуни на батуті». Наразі у місцевій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 до тренувань стали 8 спортсменів національної збірної. Цей спортивний заклад – єдиний у Дніпропетровській області, де займаються стрибками на батуті. На тренуванні побував наш В'ячеслав Куліш. Шістнадцятирічна Ксенія злітає в повітря. На висоті кілька метрів дівчина робить сальто і кульбіти. Від запаморочливих стрибків у спостерігачів захоплює дух. Втім, для самої Ксенії це насамперед задоволення і образ життя. А коли мені було 6 років, мама побачила об'явлення в школі, що така є батутна школа, і відвела мене сюди. Я спробувала,
залезла на батут, мені понравилось це, і от я займаюся вже цим 10 лет, і це як частина моєї життя. Цьогоріч Ксенія здійснила свою мрію, виграла національний чемпіонат і здобула звання майстерки спорту України. Да, я працювала для цього 10 лет, і це цель була моїх вообще тренировок, і я очень этому рада. Я стремилась к этому очень долго и работала для этого. У невеличкому залі спортивної школи займається така ж невеличка група спортсменів. Найбільш досвідчена серед них 22-річна Євгенія Дяченко, яка торік перемогла на Кубку України. У цей вид спорту дівчина прийшла із художньої гімнастики. Коронні у неї складні технічні елементи. Мої улюблені елементи – це два твіста. Это двойное сальто с пируэтом. Просто он у меня очень хорошо получается. Стрибки на батуті – специфічний вид спорту. Тут мають значення – координація, техніка, висота підскоку, а ще сміливість. Акцентує тренер із 40-річним стажем Олександр Винокуров. Єдине, що в нас це – як можна в центр і почище прижати. Це місце, так? По-перше, це смілість. Потому что и в самом деле набрать такую высоту не каждый сможет. И некоторые приходят, сначала малые дети с удовольствием тренируются, все, а когда получают задание более сложное, там сделать сальто, двойное сальто, это уже, конечно, складніше і тяжело. Під час змагань виступ спортсмена триває усього хвилину. За цей час він виконує програму, яка складається із обов'язкових і довільних вправ. Судді оцінюють виступ за кількома критеріями. Що оцінюється в упражненні? Та зараз додавалася висота прыжка, тобто зміряється час, скільки польот комбінації длиться. Потім переміщення, зона сітки. І також складність упражнення. То есть, сколько больше сальт сделал, тем сложнее прибавляется цифра сложности к обязательно произвольному упражнению. Наразі з початку червня двері дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 відкриті не тільки для збірників України, а й для всіх спортсменів. У спортивному закладі дотримуються правил карантину. Перед кожним тренуванням обов'язкові дезінфекція рук і термоскринінг. На вході у нас обробка рук дезінфікуючими засобами. Термоскринінг проводимо, дотримання дистанції між спортсменами, кількість займаючихся у групі не більше 10 осіб. Через пандемію всі літні змагання перенесли на осінь. Першим стартом для дніпровських трибунів на батуті стане юнацький чемпіонат України. Він запланований на початок жовтня. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Космічна куля. Американський стартап придумав, як відправляти туристів у стратосферу. Випробування гігантської повітряної кулі SpaceShip Neptun для туристичних польотів мають початися в 2021 році. Передбачається, що куля буде підніматися на 30-40 кілометрів. На цій висоті пасажири будуть почуватися легшими на 1 кілограм. Всередині корабля помістяться 8 пасажирів і 1 пілот. Подорож триватиме приблизно 6 годин, дві з яких капсула зависатиме над Атлантичним океаном. Серед зручностей – ванна кімната, бар та Wi-Fi. Така космічна розвага коштуватиме 125 тисяч доларів. Триметрова балетна пачка. У Нідерландах соціальну дистанцію винесли на сцену. Бренд джинсового одягу та Нідерландський національний балет об'єднали зусилля заради унікальної колаборації. За допомогою мистецтва візуалізували соціальне дистанціювання. Вони замінили класичну музику сучасним бітом, а шовк – джинсовою тканиною і створили балетну виставу. Натхненням для цього стали спустілі театри та митці без сцени. На цей час у мене всі новини. Коронавірус реальний, як і люди, які з ним стикнулися. 40 днів – стільки часу іноді треба, щоб подолати недугу. А щоб надіти маску та продезінфікувати руки – кілька секунд. Дотримуйтесь простих правил, цінуйте своє здоров'я та життя. І залишайтесь відкритим!